Привіт, це Крим Реалії. В студії працює Сергій Мокрушин. У тимчасово окупованому Сімферополі демонтували пам'ятник Петру Григоренку, радянському генералу, який через критику радянського устрою став дисидентом, долучився до правозахисного руху, попри арешти та застосування каральної психіатрії, захищав права кримсько-татарського народу та врешті, після виїзду на лікування, був позбавлений права повернутися у Радянський Союз. Григоренко у своїх статтях у правозахисному самвидаві називав депортацію кримсько-татарського народу геноцидом. Факт, який Україна офіційно констатувала через багато років, а Росія не визнала й досі. Його постать є легендарною серед українських правозахисників і ветеранів кримсько-татарського національного руху. До російської окупації біля погруддя генерала регулярно проходили мітинги представників українських та кримсько-татарських суспільно-політичних рухів. Про те, що погруддя генерала зникло зі скверу під кінотеатром «Сімферополь», 27 травня повідомив заступник голови Меджлісу кримсько-татарського народу Ільмі Умеров. За його даними, демонтаж міг відбутися раніше, не виключено, що й 18 травня, у День пам'яті жертв депортації кримських татар. Перед демонтажем погруддя окупаційна влада не проводила жодних громадських обговорень і ніяк цей демонтаж не анонсувала. Як повідомляє наш кореспондент, зараз у сквері перед кінотеатром «Сімферополь» відбувається загальна реконструкція, і можна було б припустити, що погруддя повернуть після. Але і під час реконструкції залишається у сквері інший пам'ятник, відомий під назвою «Постріл у спину». Це скульптура, яку встановили кримські комуністи у 2007 році на честь тих комуністів, які загибли на Західній Україні. Ось її лише перемістили на кілька метрів, і вона у цьому сквері залишається. У окупаційній адміністрації Сімферополя повідомили, що доля пам'ятника Григоренку вирішуватиметься, цитата, після завершення благоустрою. До нашої розмови зараз долучається голова Меджлісу кримсько-татарського народу Рефат Чубаров. Пане Рефате, добрий день. Вітаю вас всіх. Давайте поговоримо про постать генерала Григоренка і про те, що зараз відбувається із його пам'ятником. Перш за все, наскільки ця людина важлива для історії кримсько-татарського народу, історії кримсько-татарського національного руху. Це відомо всім. Петро Григоренко є одним із видатних постатей в кримсько-татарському національному русі. Одночасно він є і одним із стовпів правозахисного руху за часи СРСР. Отже, людина, яка без перебільшення поклала своє життя для того, щоб відновити справедливість, для того, щоб припинити все це беззаконня, яке відбувалося в тодішній країні, в якій ми тоді всі жили. І шана до постаті Петра Григоренка в кримськотатарському народові, вона безмежна. Для того, щоб просто слухачі і глядачі усвідомили, от перші вулиці, коли вибудовувалися в Криму по поверненню кримських татар наприкінці 90-х років, і вибудовувалися поселення кримських татар, село Золонкой, або Холмовка, як тоді вони її називали. Побудували люди дві вулиці. І одній вулиці дали назву, ім'я видатного просвітника кримсько-татарського Ісмаїла Гаспрінського, а другу вулицю назвали ім'ям Петра Григоренка. Місцева влада поставила ультиматум, що не узаконять ні одне, ні інше ім'я, поки не буде змінена назва Петра Григоренка. Тобто вони погодилися і на назву Ісмаїла Гаспрінського, але зробили його заручником імені Петра Григоренка. Зрозуміло, що кримськотатари на це не пішли, і згодом ця вулиця отримала цю назву. І вулиць імені Петра Григоренка в Криму достатня кількість. І, можливо, це одне з
єдине ім'я, де люди, скажімо, спокійно повторювали в різних утвореннях, бо така велика шана, і багато кримських татар хотіли, щоб саме в їхньому селі чи поселенні була назва Петра Григоренка. Як я розумію, і саме Погруддя, про яке ми сьогодні говоримо, пам'ятник, він у Сімферополі з'явився, це була ініціатива знизу, це не рішення влади було, це ініціатива кримсько-татарського народу і нащадків самого генерала. Розкажіть про це. Наближувалося 55-ті роковини вигнання кримськотатарського народу, і тоді в 1999 році ми прийняли на засіданні Меджлісу кримськотатарського народу рішення, щоб встановити такий пам'ятник. І були такі поодинокі пропозиції, що давайте це зробимо десь там, де компактно проживають кримські татари. Я розуміла, що деякі не хотіли йти на конфлікт, бо було зрозуміло, що влада не дасть дозволу. 1999 рік, вже 8 років незалежності української держави, але в Криму панують комуністи, проросійські всякі сили. Мустафа Ага тоді сказав, що єдине гідне місце цьому пам'ятнику – це центр міста Симферополя. І ми обрали таке місце, це в сквері, який перед кінотеатром Симферополь. Вони ту площу називали Совєтська площа. І це теж був для нас виклик. Ми вирішили, що ця площа обов'язково змінить свою назву, і початком цієї зміни буде встановлення пам'ятнику Петру Григоренка. Олександр Григоренко, внучатий племінник Петра Григоренка, він тоді жив в Запорізькій області, він виготовив це Погруддя. Всі інші роботи по встановленню, я маю на увазі архітектурні роботи, проводив Ільми Аметов. На жаль, він зараз покійний. І весь час, коли проводилися роботи по встановленню цього пам'ятника, це десь тиждень, бо треба було встановити там якісь бетонні роботи, інше таке все. Треба було, щоб воно укріпилося. Це місце охоронялося кримськотатарською молоддю. І 17 травня 1999 року у присутності великої кількості запрошених гостей з різних країн, і в тому числі сина Петра Григоренка, Андрія Григоренка, ми відкрили цей пам'ятник. А ось поява іншого пам'ятника, який зараз залишається стояти у цьому сквері, постріл у спину, який називають у 2007 році. От давайте поговоримо про це. Чому він з'явився тоді, да? І як ви можете охарактеризувати таку ситуацію, що під прикриттям цієї реконструкції з цього скверу зникає бюст Григоренка, а ось цей постріл у спину залишається? Згадаємо, що в 1998 році після демократичних виборів в Криму, як це можна говорити, спікером Верховної Ради Криму став ватажок місцевих комуністів Леонід Грач. І зрозуміло, що він ніяк не міг, як він думав, допустити, щоб в Симферополі, взагалі в Криму, був би встановлений пам'ятник, як він тоді казав, антисовєтчику Петру Григоренка. Але і коли з його боку почалися відкриті вимоги від міської влади, від правоохоронних органів, щоб не дали можливості побудувати цей пам'ятник, а потім, коли його вже побудували, щоб його знесли, це була вимога голови Верховної Ради Автономної Республіки Крим Леоніда Грача. І тоді кримські татари
заявили про те, що якщо, не дай Боже, що станеться з цим пам'ятником, всі пам'ятники ідолу комуністів Леніну будуть знесені в Криму. І таким чином, як потім жартував Мустафа Джемілєв, перший кримськотатарський національний рух взяв заручників, і цими заручниками було декілька сотень пам'ятників Леніну в Криму. І усвідомлюючи, що вони не зможуть знести пам'ятник Петру Григоренку, тоді комуністи пішли на цей крок, і поруч неподалеку вони встановили, камінь поставили, написали, що це жертвам, як вони написали, ОУН-УПА, постріл в спину назвали цей пам'ятник. Це щоб просто знизити значення встановленого пам'ятника Петру Григоренка. Те, що окупанти російські знесли пам'ятник Петру Григоренка і залишають отой комуністичний пам'ятник постріл в спину, це говорить про пріоритети, не тільки про пріоритети, про направленість російської влади взагалі і окупаційної адміністрації російської, зокрема в Криму. Но все те, що в цьому житті і в нашій історії відбувалося в напрямку справедливості, прав людини, прав народів, це недопустимо. А все те, що працює на сьогоднішні цілі і завдання Російської Федерації, демонізації України, денацифікації, як вони сформулювали, це має і далі працювати. І таким чином пам'ятник, встановлений в 1999 році комуністами, постріл в спину, з дозволу незалежної української держави, бо ніхто не заборонив той пам'ятник. Він сьогодні працює на російську окупаційну владу Криму. В Криму і далі живе велика частина кримсько-татарського народу, люди, які знають про постать Петра Григоренка, люди, які шанують його пам'ять. От давайте про це поміркуємо, чому колись Грач злякався прибирати цей пам'ятник, а зараз ми бачимо, що дуже велика ймовірність, що він на місце може не повернутися. Дивіться, ви, починаючи передачу, сказали про те, що Петро Григоренко аж тоді, а я трошки вточню, це було в 1967 році, відомий його виступ на дні народження іншого відомого правозахисника, письменника Костерина, який також відкрито виступав на захист репресованих народів, в тому числі кримськотатарського народу. Він також був дуже близьким другом кримськотатарського народу, і наближувалося в 67-му році його 72-ге річчя, тобто день народження, але він вже був хворий, він був в лікарні, і його дружина попросила Петра Григоренка, що він хоче з ним побачитися. І коли вони прийшли в лікарню, там вже були і кримські татари, які його навідували. І Костерин попросив Петра Григоренка бути разом на дні народження, де він сам не зможе бути, бо в лікарні, але кримські татари з'їхалися в Москву, і вони наполягають, щоб провести, вони хочуть його шанувати таким чином. І Петро Григоренко прийшов на прохання Костерина, і там було 350 кримських татар, які зібралися зі всіх куточків тодішнього Радянського Союзу. І він мав виступ, Петро Григоренко, і в цьому виступі він сказав про те, що все те, що сталося з кримськими татарами, це є геноцид. І він тоді назвав це геноцидом і пояснив детально, чому це геноцид. І друге, він сказав, що кримські татари дуже молодці, що вони згуртовані, що вони вимагають і домагаються повернення на свою батьківщину, але сказав, що цього мало для того, щоб зберегтися як нація. Я майже цитую його слова, треба вимагати відновлення кримської автономії, сказав в 1967 році Петро Григоренко. І зрозуміло, що вшановування
таке постаті Петра Григоренка в 90-х роках, коли вже українська держава незалежна і Крим є в складі української держави, але великий спротив відновленню прав кримськотатарського народу, коли відтворена кримська автономія крокує зовсім по іншому напрямку, коли кримські татари, які повертаються абсолютно безправні, автономія виключно для російської більшості, зрозуміло, що вшановування Петра Григоренка по Криму, воно збуджувало населення Криму з точки зору таких, як Леонід Грач. Вони не хотіли відновлення прав кримськотатарського народу, і тому у постаті Петра Григоренка вони бачили відновлення кримських татар, і тому вони виступали і проти постаті Петра Григоренка, зрозуміло, і проти кримськотатарського народу. А ось чому саме зараз вони наважились все ж таки цей пам'ятник прибрати? Чому окупаційна влада наважилась зробити те, чого не зробили свого часу кримські комуністи? Іде демонізація України, йде страшна демонізація України в окупованому Криму, але не тільки в окупованому Криму, по всій Росії. І я бачу, що це як воно просто вкладається у цей процес. Це ж не тільки цього року. Минулого року, у 2023 року, вони знесли пам'ятну таку дошку, яка була встановлена на стіні одного з домів багатоповерхівок в Саках, в місті Саки, де зупинявся Петро Григоренко, коли він приїжджав до кримських татар ще в кінці 60-х років. І минулого року вони знесли цю пам'ятну дошку, тепер знесли пам'ятник, бо вони вичищають з Криму все те, що має показувати, що тут, крім окупантів, ще є кримські татари, є українці. Дякую вам за цю розмову. Нагадаю, що із нами на зв'язку був Рифат Чубаров, голова Меджлісу кримськотатарського народу. Далі до нашої розмови долучається кримський історик, кандидат історичних наук Сергій Громенко. Сергію, добрий день. Чи чуєте ви нас? Так, добрий день, Сергій. Перш за все, хотіли почути вашу реакцію на те, що відбувається у Сімферополі навколо пам'ятника генерала Григоренко. На вашу думку, чи наважиться окупаційна влада його прибрати зовсім? Тому що зараз нібито питання підвішене. Воно нібито бюста нема, але його подальша доля вирішується. Я, відверто кажучи, здивований, що вони так довго тягнули. Зрештою, здавалося, що ще минулого року російська влада спробує вирішити це питання, просто вирішити зрозуміло в лапках, тобто прибрати пам'ятник, тому що якраз минулого року і починався на території Росії пам'ятникопад, і передовсім на місцях репресій проти засланих поляків, литовців, проти українців на меморіальних кладовищах почалася справжня скоординована акція по знищенню цих пам'яток. Знімалися таблички, валилися поклонні хрести, і зрештою ми знаємо, що навіть і досліджувати саму тему репресій в Росії, радянських репресій, стало просто небезпечно в останні роки. Тому мені здавалося, що пам'ятник генералу Григоренку, який якраз уособлює собою спротив радянської системи репресій, просто не може встояти перед зачисткою, яка починається в Росії, очевидно, буде поширеною на окупованій території України. Зрештою, ми бачили, що вже в 22-му році, тобто вже 2 роки тому, в окупованих південних областях України розбили щонайменше один пам'ятник жертвам Голодомору українського народу. І те, що пам'ятник Григоренку достояв до 24-го року, певним чином викликає здивування. Те, що його
прибрали начебто для реконструкції, реставрації чи переміщення. Це все ширма. Я точно знаю, що приблизно таким самим способом кілька пам'ятників в самій Росії, як я вже сказав, жертвам репресій і засланним народом зникали під приводом реконструкції, реставрації і потім просто не поверталися на своє місце. І з одного боку ніхто нікому нічого пред'явити не може, суспільство, громадськість обурено пише листи, місцева влада відповідає, що все в порядку, відреставруємо і повернемо. Минає рік, пам'ятник не повертається, і ніхто не винуватий, явного вандалізму немає, але і пам'ятника нема. Власне, здається, що те саме відбудеться і з пам'ятником Григоренку тут, в Криму. За час російської окупації Криму ми бачимо спрямовані зусилля з меморіалізації суспільного простору у окупованому Криму. Це почалося із демонтажу українських меморіальних табличок у Севастополі. Наскільки я пам'ятаю, перші почали демонтовувати у 2014 році. І за 10 років окупації ми маємо в Криму нові пам'ятники. Наприклад, пам'ятник груповий у Львові, але все ж таки Сталіну. Там є Сталін. Маємо меморіальну табличку Сталіну у Сімферополі. Пам'ятник Катерині II, Олександру III тепер є у Криму. Пам'ятник, бюст Потьомкіна там встановлений. За 2 останні роки навала меморіалів учасників теперішньої війни проти України. Ну і останні новини у Севастополі говорять про плани встановити пам'ятник Жириновському. Яку мету переслідує окупант у цій справі? Який світогляд має формуватися у такому просторі з такими пам'ятниками навколо? Я зразу скажу, що після лютого 2022 року я перестав стежити за меморіалізацією історичного простору на території Криму, тому що раптом стало трохи не до цього, але за період з весни 14 по осінь 21 я таку статистику вів. Можу сказати, що я нарахував 64 меморіали, пам'ятники, бюсти і дошки, які мають політичний, історико-політичний характер і встановлені новою російською окупаційною владою на території Криму. І статистика цих пам'ятників говорить сама за себе. 27 з них були встановлені імперським діячами, імперським подіям. Це і Ніколай II, і Катерина II, і Петро І, і, до речі, Петро Котляревський в Феодосії і багато-багато інших. Зрештою, не буду перераховувати всі. 14 було поставлено керівникам, героям і жертвам Другої світової війни. Ще 11 було поставлено вченим, культурним та релігійним діячам, переважно російського походження, але також і деяким українцям, яких можна було записати в росіяни, позаяк вони би особливо не опиралися, наприклад, там тому ж самому Сергію Корольову. І 8 було поставлено на честь анексії Криму 2014 року. Вежливим людям, скотом, колоні мапи і тому подібне. Тобто сам по собі цей розподіл показує, що основна ідея такого роду меморіалізації – це підкреслення належності Криму Росії, починаючи з імперських часів. Тобто навіть радянський період не настільки важливий, не настільки впливовий з точки зору виправдання російських претензій на Крим, скільки імперський. От імперська доба – це прямо якесь нове відкриття, новий ресурс для політичної легітимації Путіна. І саме тому абсолютна більшість, тут не абсолютно відносна більшість пам'ятників стосується саме імперського періоду. Але якщо разом з Другою світовою війною, то там вже абсолютна більшість, там 2/3 фактично. Тобто мова йде про історію як ресурс на виправдання російських претензій. І так само цікаво, що кількість пам'ятників діячам культури і мистецтву, і релігії
звісно, поступається кожному з, принаймні на 21-й рік, поступалося і імперським діячам, і радянським діячам, тільки перевищувало кількість пам'ятників на честь анексії. Але тепер, якщо хтось колись обрахує всі меморіальні дошки на честь загиблих росіян під час вторгнення в Україну з 22-го року, то там, звісно, зменшиться кількість, точніше, не кількість залишиться та саме, зменшиться частка із того такого художнього, вченого, релігійного простору, а збільшиться частка воєнних і політичних пам'яток. Таким чином можна говорити не тільки про імперіалізацію, але і про мілітаризацію. І цих двох підстав цілком достатньо для того, що вони цілком відповідають тому, що ми бачимо і чуємо з російських екранів. Росія є велика країна, Росія є сильна, потужна імперська країна, і пам'ятники, які ставляться в Криму, цілком вкладаються в цю картину. А що робити із усім цим після деокупації Криму? Я маю на увазі не, власне, ті МАФи, які Росія поставила в Криму без дозвільних документів, а маю на увазі той сентимент деяких мешканців Криму, який ми бачили у відношенні до радянських пам'ятників. Наприклад, у 2014 році відомим став дідусь з селища Зуя, якому дуже шкода було Леніна. Леніна тоді свалили, і він плакав. І можливо, з чимось таким доведеться зіткнутися вже у звільненому Криму стосовно пам'ятників та меморіалів, які там з'явилися за часи російської окупації. Якою тут має бути політика держави і яких помилок не можна повторити? Слово «можливо» здається, на жаль, мені занадто оптимістичним. У 100% випадків ми стикнемося, чим би не закінчилося, коли б і на яких умовах не закінчилася теперішня війна, ми в 100% випадків стикнемося з проблемою російського сентименту за цими пам'ятниками. І, на жаль, не існує жодного способу досягти якогось компромісу, щоб обидві сторони були задоволені або принаймні незадоволені в рівний спосіб. Тому що якщо залишити якісь з тих пам'ятників, це фактично означатиме легалізацію російських претензій на півострів. Не зараз, так в майбутньому. І в більшості випадків це буде пряме порушення діючих в Україні законів про декомунізацію і деколонізацію. Здається, лише можливо кілька пам'ятників, а саме жертвам Другої світової війни і, можливо, кільком там релігійним діячам і вченим не будуть підпадати під дію цих законів, а решта підпадають. І якщо ми з якихось причин дозволимо, щоб на території України перебував такий юридичний ексклав, на якому не діють якісь закони, то це буде мінус і до самої будови української державності. Натомість, якщо їх почати демонтовувати, а я вже сказав, що це щонайменше 64, тільки тих, які я облікував, а тепер з 22-го року, то їх може бути і більше. Це, очевидно, викличе щонайменше роздратування і можливі поодинокі, непоодинокі акції спротиву, особливо якщо враховуючи, що до цих 64 належать ще й комуністичні пам'ятники, поставлені раніше, передусім Леніна в Сімферополі. І я нагадаю, що вже була спроба на початку 2014 року позбутися цих всіх Ленінів, і це вже тоді призвело до певного напруження. І як це зробити таким способом, щоб уникнути протистояння, я не знаю. Скоріше за все, треба змиритися з тим, що протистояння невідворотне. Що якась частина проросійських, прокомуністично налаштованих мешканців Криму вийдуть фізично захищати ці пам'ятники. І мені здається, що єдиний спосіб подолати цю проблему – це зробити це швидко. Вже зараз, прямо не сходячи з цього місця і від цього часу, якісь уповноважені, дуже шкода, що в нас досі не діють органи місцевої влади Автономної Республіки Крим у вигнанні, мають скласти такий самий перелік
пам'ятників на демонтаж, які існують по всій території України у зв'язку з законами про декомунізацію і деколонізацію, визначити ті поодинокі, можливо, винятки, які можуть бути збережені. Наприклад, от щоб там не розтікатися думкою по дереву, пам'ятник депортації кримським татарам в Сирені. Це є питання до обговорення. Він з одного боку поставлений окупаційною владою, з іншого боку це пам'ятником жертвам геноциду кримськотатарського народу. І тут Україна має ухвалити якесь рішення конкретно по цьому пам'ятнику і по ще кільком схожим на них. А так має бути список тих пам'ятників, які мають бути знесені негайно, як можна швидше, для того, щоб не породжувати навколо себе протистояння. Якщо цього не зробити, якщо зараз не підготуватися і потім буквально в ручному порядку вирішувати долю кожного пам'ятника чи меморіальної дошки, то це як зривати пластир з рани потроху. Це буде значно гірше, болючіше і проблемніше, ніж дійти до якогось рішення і вчинити акцію швидко. Але це моя думка, я не впевнений, що українська держава зараз про це думає. Дякую за розмову. Нагадаю, що ми говорили із Сергієм Громенком, кримським істориком. Якщо вам є що сказати з цієї теми, пишіть нам на редакційну пошту, її адресу ви можете знайти на сайті Крим Реалії. Там же ви можете знайти більше новин про те, що відбувається у Криму і навколо Криму. На нашому сайті і сайті Української служби Радіо Свобода ви також можете знайти інтерактивну мапу російських військових об'єктів у Криму. Там же ми фіксуємо усі відомі влучання. Вивчайте. В студії працював Сергій Мокрушин. Кримчани мають право знати.